Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кличко заявив, що відповідальність за роботу укриття несе керівник медзакладу, в якому воно було, і глава району. Чоловік однієї з жінок, які загинули внаслідок падіння уламків російської ракети у Деснянському районі Києва, розповів Суспільному, як це сталося. В той же час люди, які втратили близьких, зазначають, що відповідальність і на самому Кличку. Чи піде політик у відставку і чи сядуть ті, хто тримав укриття закритим? За словами очевидця, люди постраждали, бо не могли потрапити в укриття. Була тривога, люди бігли в укриття, укриття просто не відкрили, та й усе. Люди стукали дуже довго, там були жінки, діти, але ніхто не відкривав, розповів чоловік. Він був там з дружиною та дитиною. Коли він відбіг, щоб пошукати когось, хто може відкрити укриття у місце, де була його родина, прилетів уламок ракети. Дитина не постраждала, але жінка загинула. Міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що до поліклініки у Деснянському районі виїхали фахівці, аби з'ясувати, чому не було доступу до укриття в поліклініці. Відповідальність за роботу укриття несе керівник медзакладу і глава району, який має контролювати роботу укриттів, що є на мапі міста і повинні працювати. Всі рішення щодо дій відповідальних осіб будуть ухвалені сьогодні і невідкладно, йдеться у повідомленні. Також відомо, що у Деснянському районі загинула неповнолітня і її 33-річна мама. Наразі невідомо, чи були вони у тому ж місці. В той же час прокуратура проводить слідчі дії у медичному закладі, де під час ракетної атака росіян 1 червня було закрите укриття. Просто зараз у медзакладі Деснянського району, в якому не відкрили людям двері укриття, проводяться слідчі дії. Деснянською окружною прокуратурою вже внесено відомості до ЄРДР за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. За словами Максимеця, наразі допитують службових осіб вказаного медзакладу, які відповідальні за експлуатацію та утримання укриття, щоб встановити, хто безпосередньо відповів за відкриття сховища під час оголошення тривоги. До зустрічі. Чи друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!